Я хотів би зробити заяву. Вчора міністр фінансів України Олександр Данилюк визнав про те, що уряд підписав 4 березня новий меморандум з Міжнародним валютним фондом. Хто бачив цього кота в мішку? Чому українці дізнаються про підписаний меморандум, по-перше, через кілька днів після того, коли це сталося, а по-друге, про умови цього меморандуму? Ми вважаємо, що такий документ, де, зокрема, міністр визнав, є питання підвищення пенсійного віку, продаж земель, підвищення тарифів і цілий ряд інших абсолютно драконівських зобов'язань, які бере Україна в обмін на черговий транш кредиту Міжнародного валютного фонду, таке питання не може таємно розглядатись від українців. Чому люди, чому громадяни не знають про документи, які підписує влада? Тому ми вимагаємо оприлюднити підписаний меморандум, текст меморандуму з Міжнародним валютним фондом, раз. Друге, якщо уряд не оприлюднить невідкладно сьогодні цей документ, ми завтра звертаємося до суду, де вимагатимемо через суд розсекретити меморандум з Міжнародним валютним фондом. Ми вважаємо, що це злочин приховувати від українців умови, на яких фактично продають нашу рідну країну. Чи запитали в українців перед тим, як підписувати цей меморандум, чи підтримують українці продаж землі, чи підтримують українці підвищення пенсійного віку, чи недостатньо нам уже підвищення тарифів, а за моєю інформацією там знову з 1 квітня стоїть питання про підвищення тарифів. Ми вважаємо, що такі надзвичайно важливі документи не можуть підписуватися в таємному режимі. Я просив президента, коли ми зустрічалися, із ним, із прем'єром, я пропонував і просив, щоб перед підписанням документу зібрали хоча б лідерів парламентських фракцій. Ми живемо в парламентсько-президентській республіці. Цей уряд сформований так званою коаліцією в парламенті, компрадорською коаліцією, якої реально немає. На жаль, президент мене не почув. Вони в таємному режимі підписали цей документ. Вони не вважали за необхідне зустрітися із лідерами фракцій, поінформувати про результати перемовин, що досягнуто, чого не вдалося відстояти. І зробили все це під ковром, закулісно. Це означає, що є що ховати. Це означає, що добрі справи таємно не робляться. Тому або уряд оприлюднить текст меморандуму з Міжнародним валютним фондом, або ми завтра звертаємося до суду із вимогою зобов'язати, щоб суд зобов'язав оприлюднити цей документ. Мені дивно, чому від українців ховають документи, які вирішують долю країни. Адже продаж землі підвищенням пенсійного віку стосується кожного українця. І в таємному режимі ні уряд, ні президент, ні будь-хто інший, хто сьогодні при владі, не мають права цього робити. Я попереджав суспільство про ті драконівські вимоги, які закладено в цьому меморандумі. Нам розказували, що це неправда і що українців поінформують. Будь ласка, виконуйте, поінформуйте українців, розкажіть, що ми отримуємо замін мільярда доларів кредиту. Замість того, щоб перекрити контрабанду на митниці і отримати мінімум 3 мільярди доларів по року, вони піднімають пенсійний вік і продають землю. І тарифи знову хочуть підняти, щоб отримати черговий кредит. Ми категоричні противники цієї політики, ми заставимо уряд оприлюднити цей документ. Більше того, я зараз попросив фахівців із знання Конституції, юристів досвідчених, я попросив проаналізувати, коли ми оприлюднимо цей документ, проаналізувати його на предмет відповідності Конституції. Чи мав право уряд брати на себе зобов'язання по ринку землі і по підвищенню пенсійного віку. Якщо уряд таких повноважень не має, значить ми будемо вимагати визнання неконституційним цього меморандуму в Конституційному суді. Зберемо необхідні 50 підписів народних депутатів і звернемось до Конституційного суду про визнання неконституційним меморандуму з Міжнародним валютним фондом. На мою думку, тут перевищення повноважень, які взяли на себе уряд, президент і голова Національного банку. Бо питання продажу землі – це питання всього українського народу, а не уряду, тим більше в таємному режимі, коли вони це роблять. Які ще пункти є в цьому меморандумі, за вашою інформацією? Скасування пільг для підприємців, підвищення пенсійного віку, продаж землі, підвищення тарифів, знову, на житлово-комунальні послуги, завуальовано в назві формування ринкової ціни, ринкова ціна на газ. І обмеження, умова про те, щоб не збільшувати зарплати і пенсії упродовж наступних 3 років. Тобто уряд взяв на себе зобов'язання
не підвищувати зарплати і пенсії. Як можна брати на себе зобов'язання? 3 роки у бюджетній сфері не підвищувати зарплати і пенсії, коли їх навпаки треба підвищувати. І ми вимагаємо, оскільки підвищення до 3200 мінімальної зарплати показало правильність цього рішення, ми вважаємо, що тепер треба встановлювати, знову піднімати мінімальну зарплату і встановити її з 1 квітня на рівні 5 тисяч гривень на місяць. А оскільки є перевиконання доходів пенсійного фонду від внаслідок підвищення мінімальної зарплати, значить треба зараз підвищувати пенсії. 500 000 людей в Україні отримують пенсію менше 1000 гривень. З 2012 року пенсія не перераховувалась, не осучаснювалась. І тому люди, які по 30, по 40 років стажу, не мають нормальної пенсії, отримують копійчану пенсію. Ми вважаємо, що і зарплати, і пенсії треба піднімати. А за моєю інформацією, в меморандумі з Міжнародним валютним фондом встановлено відмова від підвищення наступні 3 роки зарплат в бюджетній сфері. Ми вважаємо, що це категорично не відповідає інтересам українців і інтересам економічного розвитку. Тому що коли в людей мінімальні зарплати копійчані, не буде економіки, не буде зростання, не буде грошей і, як наслідок, не буде ні малого, ні середнього бізнесу. Тому зарплати і пенсії треба підвищувати, а не заморожувати їх. А заморожують з метою економії, там, вирішення дефіциту, зменшення дефіциту державного бюджету. Дефіцит державного бюджету треба зменшувати за рахунок збільшення економічної активності, за рахунок проведення національної політики на підтримку розвитку національного виробництва, а не за рахунок обмеження соціальних виплат, за рахунок урізання зарплат бюджетникам і пенсій пенсіонерам. Це політика, яка приведе до дефолту. Тому що бідні люди не побудують сильну і могутню країну. Тому зарплати і пенсії треба підвищувати. Землю продавати не можна. Пенсійний вік недоцільно піднімати, тому що треба створювати робочі місця, а не піднімати пенсійний вік. Тому ми вимагаємо оприлюднити меморандум з Міжнародним валютним фондом. Якщо уряд не зробить це самостійно, ми звернемось до суду з вимогою оприлюднити цей меморандум. І крім того, як я вже сказав, ми зараз аналізуємо цей документ на відповідність його Конституції України. І у випадку підтвердження його невідповідності ми будемо звертатися до Конституційного суду з вимогою визнати таким, що не відповідає Конституції, новий меморандум уряду з Міжнародним валютним фондом. Отакий наш план дій, отаку заяву я хотів вам зробити. Дякую вам.